вітальні брати міністранти, дорогі хористи, браття, сестри у храмі молячися, дітей все менше і менше, хто на вулиці молиться, сусіди кафедрального собору і, мабуть, велика онлайн-громада. Слава Ісусу Христу! 13-та неділя по зісланні Святого Духа, і ми чуємо досить впізнану притчу. Досить впізнану притчу, ця притча досить широкого калібру. Калібрування завжди важливо. Ця притча претендує на те, аби описати цілу історію або майже цілу історію вибраного народу від початку заселення його аж до Ісуса Христа. Тобто калібри мають такі історичні виміри. Крім того, ця притча є вкорінена у Старий Завіт, зокрема, у історію Ісаї, який описує про це, про башту, про чавило і про виноградник. Так от, Господь Ісус оповідає притчу, яка вже є на слуху, яка є знана ізраїльтянам, яка говорить про їх історію, але ми не можемо задовільнитися лише історичним калібром, історичним виміром, тому що якщо ми зустрічаємося і слухаємо про те, що відбувається у писаннях, і дивимося виключно на, як на історію, яка вже відбулася, то тоді ми приходимо на лекції історії, і це мало дає нам натхнення для життя у сьогоденні. Все, що ми чуємо у читаннях, у проповідях, стосується безпосередньо нашого з вами життя. Тому дуже важливо, слухаючи якусь іванівську оповідь чи читання апостола, за що дуже дякую, молодий чоловіче, що ти прочитав це гарно сьогодні. Так от, дуже важливо зрозуміти, що воно прямує і торкається нашого життя, нашої ситуації, нас безпосередньо і тих, хто біля нас. Ця притча дуже-дуже така контактна. Контактна до нашого сьогодення. Ми звикли дивитися на Господа Бога, і ми Його сприймаємо, бо більше того, офіційно в молитві вірою ми кажемо вірою Бога Творця неба і землі. Ми звикли дивитися на Господа Бога як на Творця. Він сотворив усе. Але Господь Бог не лише просто творець, Він організатор світу. Чому про це важливо говорити? Тому що притча говорить про господаря, про Господа Бога, який організовує. Він вибудував башту, зробив чавило. Поки йшли будівництва, він насадив виноградник, він зробив огорожу. Цей господар організовував середовище, навколо якого буде життя. Браття, сестри, ми деколи кажемо, що є брак організованого якогось середовища, тому не можемо там працювати, ми не можемо навчати дітей, ми не можемо розвиватися, ми мусимо йти у більш організоване середовище. Господь Бог або цей господар є організатором. Якби я зараз попросив підняти руку, хто чув або хто з вас говорить про Господа Бога як організатора життя, то будуть, мабуть, одиниці. Ми не звикли про Господа Бога говорити як про організатора. А це дуже важливо для цієї притчі і для нашого життя, бо Бог щось організував, і те, що Він організував, Він дуже вдало, добре, гарно організував. І люди, які прийшли працювати, прийшли в організоване середовище. Ми жодне слово не знаходимо, що ці люди приклалися до організації середовища. Господар зробив це місто, організував, а потім віддав виноградарям, куди вони прийшли, які їхні стартові позиції. Їхні стартові позиції готові. Вони на готове прийшли. Вони прийшли на готове. Вони прийшли на все готове. Чому це важливо? Та бо це є перше кільце ланцюгової поведінки цих чолов'ях. Коли ти приходиш на щось готове, це твоя стартова позиція, ти не знаєш, не оцінюєш, що було за плечима. Всі ми народилися, виросли в якомусь будинку.
Ми вже прийшли в готовий будинок, який батьки чи їхні батьки нам організували. Яке наше ставлення до того, куди ми прийшли? Ну, таке ставлення, як дітей. То нормально, що ця люстра висить. То не грає ролі, що тато із мамою голодували, щоб ця люстра висіла і щоб цей ремонт був зроблений. Бо то нормально. Ці чоловіки прийшли на готове місце. Ці чоловіки прийшли до того місця, до якого палець не вдарили. Коли ми з вами щось організовуємо, коли наші руки чогось торкаються, воно набуває таких квазісакральних вимірів. Ми тоді дуже бережемо то. Є дуже багато всяких повчальних притч, які говорять про те, що коли вже людина своїми руками щось зробила, то вона береже, йо-йо-йо, лиш не розбийте. Ану, спробуйте, нехай конструктор жук складе, і після того ви одним пальчиком там візьміть щось. Що ти зробив? Така настрій весь упав. То він своїми руками складав, а ти взяв і розвалив то-то там. Браті і сестри, це перша річ. Людина, яка приходить на готове, вона не вміє цінувати те, що прийшла. Всі ми прийшли на цей світ, у прекрасний світ. І першу річ, яку треба навчити, цінувати, куди ми прийшли. Слухайте, приходять люди з різних регіонів, кажуть, у вас тут така природа, у вас тут такі гори, у вас тут такі річечки. Ну, ми ніби сприймаємо, та гарна природа. Ми до неї ся не доклали, то Творець нам її подарував, ми тут живемо. Але щось стає, коли собі якийсь чоловік загородить біля річечки участочок або кусочок гори, і який він вже великий господар, вже великий. Браття, сестри, от ця притча говорить про людей, які прийшли і не цінують. Ця притча говорить про людей, які прийшли і не цінують. Так як наші діти приходять, вони не цінують, вони малтер не мішали, цеглу не подавали. Це притча про тих людей, які будуть деградувати, але перше, вони зайшли у готове і вони не цінують. Другий момент. Вони прийшли на роботу, але вони люди. А коли люди приходять на роботу, вони роблять. І що вони ще роблять? Спілкуються, говорять. Хто з нас на роботі не говорить, не спілкується? Вони прийшли, створили колектив. І вони спілкуються. Про що вони спілкуються? Притча не говорить. Але притча згадує, що у переддень злочину, коли вони хочуть вивезти за виноградник сина господаря, вони спілкуються і про що? Їхня бесіда деструктивна. Це люди, які змовляються. А це означає, що ці люди вже попередньо говорили про щось. І їхні бесіди не дуже мали бути добрими. Браття, сестри, бесіди – це дуже важливо. Коли ми приходимо десь на навчання, коли ми приходимо десь на роботу, треба дивитися, яке середовище і про що це середовище буде говорити. Ми сьогодні говоримо про так званих інфлюенсерів. Тих, що впливають, так ми всі інфлюенсери одне на одного. Звісно, що треба, головним інфлюенсером є той, хто очолює. Дуже треба позирати і дивитися, кого ставиш на чолі колективу, щоб людина була з цінностями і як вона буде впливати. Бо риба гниє від... То ви сказали. Браття, сестри, це дуже важливо. Всі ми впливаємо на одне на одного. І давайте, коли ми проаналізуємо наш тиждень, робочий чи відпочивальний, з ким ми спілкуємося, хто на нас має вплив, після служби з ким ми п'ємо каву. Це, слухайте, на службі вже важливо. Дуже навіть важливо, хто є тим священником. Ми сьогодні, держава, дійшла до того, що з'ясувалося, що не всі церкви однакові в нас в Україні. Є церкви, які сповідують інші цінності, ніж наші всенародні. Бачите? Якого ти священника слухаєш? З ким ти каву після служби п'єш? На роботі з ким ти ся спілкуєш, з ким ти дружиш на тій роботі? І чому ти з ним дружиш, друже? А потім, з ким ти говориш у спортзалі? З ким ти говориш на коридорі? На які бесіди, коли є 2-3 варіанти вибрати, на яку ти бесіду пристаєш, яка є чутливою для тебе та бесіда? Браття, сестри, все це важливо. Ну і ясно, що сьогодні ми нікуди не втечемо
Значить, частина з нас читає щось, перечитує, слухає у новинах. Ми переживаємо, що дивляться наші діти. Слухайте, у тому же телефоні дуже багато аналітичних, наукових речей прекрасних, які людина може вибрати, які допомагають формувати якусь стратегію життя і людина, і багато людей. Слухайте, багато людей каже, я собі включаю, я собі вже так переглянула, в неділю я 2-3 служби собі перегляну, бо там мені ся любить, як той єпископ гарно проповідує, бо там я там народилася, а там із тої області є служба, я там знайшла, там дуже така, духовний такий монах, що говорить, і люди собі слухають, і люди впливнюються, а далі які новини, які пісні, все це впливнює. Ці люди мали нездорове спілкування, вони здеградували через те, що взаємовпливнювали себе жадібністю, всякими нездоровими речами. Ну і третє, кільце нашого поведінкового ланцюга. Вони, правда, не відразу посягнули на сина. Ці люди спочатку побили слугу, потім прогнали, побили більше слуг. У них були прецеденти, у них були випереджуючі епізоди. Знаєте, так як інфаркти не відразу стаються, а щось там у голові ся крутить, болить десь і так далі. У цих людей була симптоматика. Чому важливо, коли у дитинстві щось стається, проговорити? Чому важливо перша сповідь, а після неї друга сповідь? А сповідь – це не просто уповісти гріх. Сповідь – це осмислення. Кожна сповідь – це осмислення. Браття, сестри, як і перестануся сповідати? І не буду, якщо я звикся сповідати кожен місяць, а почнуся сповідати раз у році. Ви це відчуєте. Моя сім'я це відчує. А якщо буду раз у 3 роки сповідатися, чому багато речей буду? Хтось мені має допомогти стати у правді. Не може такое бути, що ми пересталися сповідати після того, як ми щось набідили. Що ми не робили за цей тиждень або за 2 тижні чогось? Ці люди зробили перший епізод, ніхто їх не зупинив. Ні, господар не прийшов, не поклав їх на місто. Він надіявся, що це випадковість. Браття, сестри, Бог милосердний, Бог є педагог, але ми розуміємо, і ця притча дана для того, аби ми подивилися, до чого наш нон-стоп може привести. Ми мусимося зупиняти. Там, де дітвах недобре зробив, там з ним треба сісти і обговорити. Там, де дорослий недобре зробив, там треба сісти і з'ясувати. Людина муситься повертати в русло правди, бо потім за ним іде тайфун якоїсь великої неправди. Ми мусимося сповідати, ми мусимо осмислювати. І бачимо, що ця притча не просто історичних вимірів, вона реколекційних вимірів. Ця притча, ну просто дуже-дуже сильна, аби ти сів собі і зробив реколекції свого життя. Чи ти сприймаєш, чоловіче, як дар Божий то, що маєш? Свою сім'ю, місце, де ти живеш, то, що ти поїв. Друге, з ким ти спілкуєшся? І чи є в кінці, ми дякуємо вам за те, що ви нас прийняли, або то, що ви з нами посиділи, або випили каву, але ми дякуємо Богу за вас, дякуємо Богу, що ми зустрілися, дякуємо Богу за ці дари. І дома вже, без того, щоб робити шоу, помолитися за тих людей, яких ти низько зустрів. Спілкування важливе. І третє, ну не можемо ми бути непомилкові. Застановлятися на наших помилках, як на уроках. Я би хотів, аби ми ці реколекції і роздуми продовжили далі молитвою. І молимося за весь наш народ, бо це притча про народ говорить, який не робив висновки, який спілкувався не з тими народами, не ті новини включав, і дорого тепер платимо. Браття, сестри, ця притча дуже-дуже наша. Вона тактильна, вона влучна, і вона може уздоровлювати, якщо почнемо з Богом говорити за неї у нашому житті. Амінь.